«Що, коли іде» спонсороване «Формула Life». Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Україномовний тижневик «Хомен України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Від 21 січня повтор програми в неділю о годині 1 пополудні. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 2 пополудні. В Бритиш-Колумбії перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в «Контакті» кожного тижня. Український інститут модерного мистецтва у Чикаго повідомляє про виставку сучасних мистецтв з України від 1 лютого до 31 березня. У виставці беруть участь Олександр Бабак, Олександр Дубовик, Сергій Міхновський, Роман Романишин, Сергій Савченко, Оксана Стратійчук, Катерина Свігуренко і Микола Журавель. Адреса 2220 West Chicago Avenue у Чикаго, Іллінойс. Barvinok School of Ukrainian Dance invites you to a night of dancing at the Barvinok Family Zabava tonight, Saturday, March 16th, featuring live music from Zirka. Tickets are $25. Drink specials all night, sandwiches, snacks, and coffee included. All proceeds will be going to their 2013 European tour. The event will take place at St. Mary's Ukrainian Catholic Church Hall in Mississauga, and doors open at 8 o'clock. Союз Україно-Канади відділу імені Святої Княгині Ольги спонсорує науково-популярну лекцію «Інтелектуальні заняття та мистецькі зацікавлення козацької еліти Мазепиного двору», яку виголосить історик-археолог доктор Володимир Безенцев, що відбудеться у залі катедри Святого Володимира при 400 Бетфорд-стріт у неділю 17 березня після Служби Божої та перекуски. Організація Україно-Канади відділ Гамільтону влаштовує писанкове бінго 18 березня о годині 6.30 вечором при 170 Парклейл вулиці в Гамільтоні. Гарячі вареники і голубці обіди від 5 до 6.30 вечором. Початок писанкового бінго о годині 6.30. Парохія Української православної церкви Святого Юра запрошує вас на писанка бінго, що відбудеться в церковній залі при 4 Augusta Avenue у St. Catharines у середу 20 березня. Двері відкриваються годині 6.30, а гра починається в 7. За більше інформації ми просимо дзвонити до Мері на число 905-892-93-59. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на шевченківську доповідь доктора Дагмари Турчин-Дувірак на тему «Лисенко і Шевченко. Значення лисенка для розбудови національної культури як важливого чинника української ідентичності і ключова роля Шевченка у цьому процесі». Це відбудеться в п'ятницю 22 березня о годині 7.30 вечором в галерії Канадсько-Української мистецької фундації. Організація Україно-Канади імені Ольги Басараб відділу Торонто-Захід запрошує українську громаду на Великодній базар, який відбудеться в суботу 23 березня з години 10 ранку до 3 години дня у Думівці Уно позаду української кредитівки за адресою 2397А Blue Street West в Торонті. Приходьте до нас і придбайте все до Великодного столу – паски, хрін з бур'ячками, вареники, голубці і м'ясні вироби. Запрошуємо вас на концерт хору «Дударик» і хору «Веснівка», що відбудеться в суботу 23 березня о годині 7 вечора в All Saints Kingsway Anglican Church при 2850 Blue Street West. В програмі виступатиме сопрано Катерина Семчишин і мезосопрано Оленка Славинська. Запрошуємо вас на концерт «A Visit from Lviv» в суботу 23 березня годині 8.30 у Glenn Gould Studio при 250 Front Street West в Торонті. В програмі виступ канадської симфоніети диригент Володимир Сивохіб при фортепіано Мар'яна Гумецька. Запрошуємо вас на науково-популярну конференцію «Питання досліджень української історичної правди» о годині 10 ранку в галерії Канадсько-Української мистецької фундації в суботу 6 квітня. Та доброчинний бенкет на користь проєкту «Наукма. Архівні матеріали та український визвольний рух»
на якому буде головний доповідач доктор Володимир В'ятрович о годині 6 вечора в українському домі імені Тараса Шевченка при 482 Горнер Авеню Вітобіку. Конгрес українців Канади пропонує конференцію для учителів на тему Голодомору 10 до 12 травня. Все це відбудеться в Інституті Святого Володимира, і нічліг можна полагодити за знижковою домовленою ціною при Holiday Inn на Bloor Street. Просимо зголоситися до 1 березня на імейл пані Валентини Курилів vkurilov@simpatico.ca. П'ятницю буде реєстрація і відкриття, в суботу важливі сесії від 9 до 5, вечера із доповідачем від години 6.30 до 9 вечора, і в неділю остання сесія закривається о годині 2 пополудні. Торонто, Місісага чи Скарборо, в Гамільтоні чи Ошаві. З понеділка до п'ятниці з 9 до 10 вечора на 88,9 FM. Слухайте радіопрограму «Міст». Що коли іде спонсороване «Формула Лайф». Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. «We make you beautiful».